Доброго вечора усім. Колеги, я хотів відразу наголосити на тому, що сьогодні у нас друга лекція, по суті, серединна, себто в середині сьогоднішнього заходу матиме місце перетинання екватору умовного, та, тому що є всього три лекції. Сьогодні друга, і я думаю, в якомусь відношенні вона є такою центральною, в тому сенсі, що коли йдеться про вчителів та учнів, якраз тут формується певна традиція мислення, яка потім матиме продовження, ну, по суті, в наступному вже столітті, тобто йтиметься сьогодні про 19 століття, а потім вже в заключній лекції про століття 20-те, але властиво дуже суттєво бачити ось цю спадкоємність, цей зв'язок і ці імпульси, ті поштовхи, ті інспірації, які мали місце в 40-х роках 19-го століття, тобто є ширше поняття постідеалістичне 19-те століття, але ми можемо говорити вужче про суто такий математичний бік, та, тому що будь-яка хронологія і будь-яка схематизація вона передбачає дуже часто певне спрощення, а коли йтиметься відповідно про 40-ві роки, ну ясно, що все вібгати неможливо в 40-ві роки, але, направду, в цей період відбувається напрочуд багато такого радикального, навіть сказав би революційного в мисленні на Заході. Причому, як ви, напевно, пам'ятаєте, на першій лекції про це йшлося, географічно тут достатньо великий такий спектр, і тут йдеться про, скажімо, Копенгаген, чи йдеться про Париж, чи мова йде про, скажімо, Франкфурт на Майні, тобто різні частини Європи, де пульсує ось ця енергія, живуть певні мислителі, які в чомусь є такими собі білими воронами для свого середовища, але які в подальшому, точніше ідеї яких в подальшому, себто у 20 столітті, знаходять додаткове розгортання, це є певний імпульс, і ми бачимо, наскільки малопомічені для сучасників постаті виявляються актуальними і такими собі володарями дум для наступних поколінь, що не передбачається і навіть не припускається в той час, коли вони творять. Ну, скажімо, Артур Шопенгауер чи Сьорен Кьєркегор, вони своїми сучасниками були малопомічені, чи Людвіг Фойербах, про якого йтиме теж частково сьогодні мова, він там живе у віддаленості від, я маю на увазі Фойербах, від якихось центрів чи столиць інтелектуального життя тодішнього, чи якщо ми візьмемо теж Копенгаген, К'єркегора, це теж така, ну не скажу, такий богом забутий пункт чи місто на мапі Європи, але інтелектуально, звичайно, Копенгаген, ну, принаймні на той час, далеко не належить до якихось серйозних осередків інтелектуального життя. Тобто і географічно значною мірою, і стосовно самих постатей, самих фігур, про яких сьогодні йтиме мова, ми можемо сказати, що тут є певний сюрприз і дійсно певна несподіванка, себто важко було передбачити, що філософська думка рухатиметься ось такими досить химерними і примхливими шляхами, себто особливо, якщо ми беремо до уваги класичну парадигму. Ну і властиво теж ось план лекції, ви бачите, що перше питання якраз і оця вступна частина передбачає розмову про час, про епоху, про певну добу, коли викристалізовуються певні ідеї, зокрема в даному випадку дуже новаторські ідеї, чи принаймні ідеї, які входять в певний дисонанс із наявним трендом розвитку філософії. І в цьому відношенні йтиметься про дух часу, тобто ще раз кажу, якщо говорити досить широко, то
мова йде про постідеалістичне 19 століття. Якщо дещо вужче і конкретніше, то це 40-ві роки 19 століття. І в будь-якому разі ми кажемо про певний zeitgeist, певний дух часу, який є унікальний в тому сенсі, що він передбачає дуже критичне ставлення до ідеалістичної, раціоналістичної філософії, яка здобула найбільш яскраве вираження і повне вираження у мисленні Гегеля. Ну і разом з тим, ось тут достатньо це звучить парадоксально, навіть суперечливо, я б сказав, коли ми наголошуємо на тому, що ця постідеалістична філософія – це, власне, філософія, яка розвивається після ідеалізму Гегеля, зрозуміло. Але водночас тут друге речення в цьому першому питанні плану, воно якраз нас наштовхує саме на Гегеля, тому що якраз він сформулював ось цю тезу про те, що філософія є не чим іншим, як епохою, схопленою в поняттях. Тобто, якщо ми кажемо про особливу епоху, як би ми її називали, не називали, чи постідеалістичним 19 століттям, чи 40-ми роками 19 століття, але, звичайно, ось ми кажемо, вона схоплюється в поняттях, в певних концептах філософських, і ми можемо сказати, що якраз тоді формується, ну, на той час достатньо незвичні якісь поняття. Ну, візьмімо Огюста Конта із його поняттям позитивного чи позитивної філософії, чи взагалі позитивного етапу в розвитку людства. А, звичайно, поняття позитивного існувало до Конта, але воно не набувало того термінологічного наповнення і тієї вагомості, воно не здобуло ще до того часу, а Конт якраз активно впроваджує і поширює, вводить широкий обіг це поняття. Ну і, властиво, ключова його праця філософська якраз містить у собі поняття позитивного. До речі, і інші його праці зазвичай містили в своїх назвах оце поняття позитивне, та, отже, курс позитивної філософії. Чи якщо ми візьмемо там епоха схоплена в поняттях, і крім поняття позитивного, звернемо увагу на поняття екзистенція, і, звісно, тут мова заходить про Сьорена К'єркегора, то ми усвідомлюємо, що поняття екзистенція є ще більш давнім і більш поширеним в обігу інтелектуальному поняття в Західній Європі. Це пізньолатинське поняття, себто це, по суті, пізньоантичне поняття, достатньо давнє, але воно ніколи не набувало такої значущості, як це мало місце у випадку із якраз 40-ми, початком 50-х уже років 19-го століття, коли активно пише свої праці Сьорен К'єркегор, і він якраз сприяє тому, що формується ось цей один з дуже важливих напрямів західного мислення новітнього часу, саме екзистенційна філософія. Тобто ми кажемо позитивізм, ми кажемо екзистенційна філософія, і ми говоримо про те, що як Конт якби стоїть за поняттям позитивного чи позитивізму, так само за поняттям екзистенціалізму чи екзистенційного мислення стоїть К'єркегор. Чи знову ж таки, коли ми говоримо про поняття відчуження, звісно, ми кажемо, що вже в Гегеля це поняття відіграє певну роль, але особливого наповнення воно це поняття здобуває завдяки Карлу Марксу. І Карл Маркс якраз говорить про відчуження та робітника від наслідків результатів своєї праці, там чи, скажімо, поняття практики і так далі. Тобто ми теж кажемо, що в Маркса теж існує цілий ряд концептів, які, в принципі, стають новаторськими, чи там, не знаю, якісь поняття, точніше, певні ідеї, які дійсно звучать дуже революційно. Ну, чого вартий ось цей знаменитий 11-й тезис, власне, про Фойербаха, та, коли Маркс каже про те, що досі філософи лише намагалися інтерпретувати світ,
Але справа полягає в тому, аби його, себто світ, змінити. Та, отже, оці два поняття – «interpretieren» і «ändern». Отже, інтерпретувати і змінювати. Тут оця, власне, праксеологічна налаштованість філософії, вона набуває в Маркса, ну, справді, радикального звучання, і це теж така новаторська річ. Себто, ми з вами виходимо на певні постаті, на певні течії, чи зародження цих течій, як постідеалістичної парадигми західного мислення, і ми кажемо про те, що ось тут виникають такі достатньо незвичні фігури, які, по-перше, досить активно, критично ставляться до класичного спадку, а по-друге, вони не просто критикують, не просто негативно відштовхуються від наявного і усталеного, але вони і пропонують водночас певну альтернативу. Чи це альтернатива позитивістська а-ля Auguste Comte, чи це екзистенційна альтернатива в стилі Сьорена К'єркегора, чи це матеріалістична альтернатива з наголосом на соціально-економічних матеріальних основах буття, власне, праксеологічних чинниках, як це має місце в Маркса. Чи, зрештою, пам'ятаємо, що це постідеалістичне, дослівно 19 століття, тут переважно всі сходяться на тому, що ідеалізм як такий, і, зокрема, ідеалізм Гегеля себе вичерпує. І за винятком певною мірою К'єркегора, більшою чи меншою мірою, і Конт, і Фойербах, і Маркс, і Шопенгауер, всі вони, по суті, різко критикують ідеалістичний стиль мислення. Нерідко це мислителі, які в антихристиянському руслі перебувають, чи це Фойербах, за ну, таким дещо парадоксальним збігом, власне, його ключова праця називається «Сутність християнства», але той, хто не знайомий із змістом цієї праці, може подумати, що тут йдеться про таку апологетичну роботу, а все з точністю до навпаки, це така спроба підважити ключові цінності християнства, не кажучи вже про Маркса, не кажучи вже про Конта, який теж, от, власне, ми про це будемо детальніше говорити. Конт вважає, що і релігійний етап, і метафізичний, філософський етап в розвитку людства себе вичерпали, і потрібно, власне, ставити на наукову, на позитивну філософію, яка є радикальною альтернативою як щодо метафізичних уявлень, так і релігійних вірувань і релігійних підходів. Тому, звичайно, ми можемо тут говорити такими більш точними поняттями, там, про позитивізм, про матеріалізм, про екзистенціалізм, про філософію життя, але в чомусь це дуже схожі підходи. Взагалі, нам варто мати на увазі, що справді в якому сенсі ключова фігура тут є Гегель. І ось наступний слайд, якраз ми тут побачимо, принаймні згадаємо, як виглядав Гегель, побачимо роки життя. І я, напевно, з цього почну. Взагалі, 1770 рік виявився достатньо плідним в тому сенсі, що в ньому народився не тільки найсистемніший і найбільш фундаментальний філософ Німеччини тієї доби, а саме Гегель, але в 1770 році народився ще один геній німецької культури, ну, в широкому сенсі слова німецької духовної культури, це Людвіг ван Бетховен, чи Бетховен, як ми кажемо, і, звісно, це такі персоналі, які роблять честь німцям, і ми, ну, там можемо, до речі, принагідно скажу про Гайнріха Гайне, який дуже добре вловлює буквально на початку 30-х років, коли там помер Гегель, там минуло 2 чи 3 роки, і Гайне
пише свою роботу до історії релігії і філософії в Німеччині, «Zur Geschichte der Religion und der Philosophie in Deutschland». І, власне, він там наголошує на тому, що якраз німці завдяки, зокрема, Кантові, вони зробили філософію чимось на кшталт такої національної справи саме для німців. Але я просто про це кажу у зв'язку з тим, не в останню чергу, що німці щодо їхнього внеску в європейську культуру безумовно відзначаються великими надбаннями саме у сфері музики, і тому народження Гегеля і Бетховена, та ну таке синхронне, та тобто синхронно от відбувається їхня діяльність. Звичайно, це в якомусь сенсі може і виглядати досить символічно. Ну, це такий маленький відступ, але в будь-якому разі там тема Гегель і музика, вона теж може зачіпатися, чи там Кьєркегор і музика, Шопенгауер і музика, Ніцше і музика. Та, ну, тут переважно про німців мова, Кьєркегор данець, але він все ж таки десь, до речі, перебуває в такому силовому полі німецької культури. Ну, зокрема, той, хто знайомий з творчістю Кьєркегора, знає, наскільки вагомим для нього був спадок Вольфганга Амадея Моцарта. Тут, знову ж таки, теж можна уточнювати, як тлумачити Моцарта, там і австрійські, і німецькі корені. Але в будь-якому разі ось така спорідненість, безумовно, існує. Але що, як на мене, важливіше відзначити – це те, що Гегель виявився мислителем, який справді постає найбільш таким систематичним і синтетичним, я б сказав, та синтетичним мислителем Заходу, принаймні для перших десятиліть 19 століття. І, мабуть, на Заході вже більше після Гегеля не було таких постатей ось такого штибу, які пропонували напрочуд струнку філософську систему, які б залишали слід в дуже різних галузях теоретичного знання, чи мова йде, наприклад, не лише, тобто ми дійсно кажемо, що Гегель – це передусім автор двох таких вагомих, ну, центральних праць у західній філософії – себто феноменологія духу і наука логіки, і дослідники вважають обидві праці такими, ну, німці кажуть «Hauptwerk», «Erstes Hauptwerk», «Zweites Hauptwerk», тобто перший великий твір, головний твір, точніше, і другий головний твір. Та, безумовно, це ось ці два тексти – «Феноменологія духу» і «Наука логіки». Але якщо ми вдивимося і детально проаналізуємо спадок Гегеля, ми побачимо, наскільки дійсно він універсальний, наскільки широкою є палітра його мисленнєвої діяльності чи предметів, якими він займається. Ми кажемо і про його філософію права, і про його філософію історії, і про його філософію релігії, і так далі. Тобто, звичайно, це подиву гідна спроба, до неї можна по-різному ставитись, але зрозуміло, що на такому систематичному рівні, в якому сенсі можна було говорити, що система Гегеля в чомусь вичерпувала ті можливості думки, які на той час уже реалізувалися, і ми можемо сказати, що подальший розвиток філософії мав відбуватися неминуче, неодмінно, неуникненно, мав відбуватися на альтернативних шляхах. І це показала історія. А в 1831 році помирає Гегель. До речі, принагідно можемо відзначити, що в 1832 році помер інший видатний німець – це Гьоте, Йоганн Вольфганг Гьоте. І дехто вважає, що початок 30-х років постає таким, по суті, завершенням золотої доби німецької культури, принаймні найбільший філософ, найбільший поет, та помирають майже одночасно. І щось завершується, щось закінчується, і в подальшому
ми стикаємося з дещо іншим стилем і в літературі, коли мова заходить про Гьоте, і у філософії, коли ми ведемо бесіду про Гегеля і про філософію, власне. Тобто Гегель показує, що є певні межі, і в подальшому все відбуватиметься інакше. Так от, якщо ми характеризуємо тих чи інших мислителів, які основні свої праці пишуть саме в 40-х чи там максимум на самому початку 50-х роках, як Шопенгауер, ну, з тих робіт, які стали особливо резонансними, то ми побачимо, що тут є як мінімум 4 шляхи, і ми можемо перейти до наступного слайду. Є 4 шляхи, які виявляють, ну, так би мовити, недостатність в нових умовах, сформованих того спадку і того надбання, які були властиві для Гегеля, які були залишені Гегелем. Ну, Гегеля можна критикувати, знову ж таки, в різний спосіб. Один з перших способів, і це найбільш радикальна альтернатива до Гегеля, це, звичайно, позитивна філософія чи позитивістська філософія. І в цьому відношенні, звичайно, мова заходить про такого яскравого мислителя Франції, як Огюст Конт, який, звичайно, писав свою найвизначнішу працю, і найбільшу за обсягом, і за масштабом, курс позитивної філософії, Cours de philosophie positive, ну, впродовж декількох років, заключна частина, шоста, виходить аж в 1842 році, там перші, в другій половині 30-х років, ну, власне, в 30-х роках. І ми тут розуміємо, що ось це вже завершення певного шляху, і ми бачимо, що Конт якраз є найбільш радикальною альтернативою до Гегеля. Я тут зараз забіжу наперед дуже коротко, потім повернуся до Конта. Наступний шлях розриву із Гегелем чи альтернативної спроби побудувати щось зовсім інакше і в чомусь навіть діаметрально протилежне до Гегеля, звичайно, це матеріалізм Фойербаха і, відповідно, Маркса, Енгельса і так далі. І, власне, теж в 40-х роках пишуться основні тексти, ну, принаймні, такі найбільш оригінальні тексти Фойербаха і того ж таки Маркса. Це матеріалістична, як я вже сказав, така соціально-реформістська, я б сказав, альтернатива, і економічний чинник тут починає відігравати першорядну роль. Тобто це якби альтернатива матеріалізму щодо ідеалізму, подібно до того, як Конт є альтернативою позитивного знання до спекулятивного знання. Третій шлях альтернативний, ну, це по суті філософія життя, це Шопенгауер, і ми теж будемо дещо говорити сьогодні про Шопенгауера. Це якраз той мислитель, який вбачав нежиттєве теоретизування в тому, що залишалося після Гегеля. Ну, там окрема історія, така найбільш відома і хрестоматійна, можливо, набила оскомину багатьом, тому що тільки лінивий не згадує, коли принаймні заходить мова про цей період, про ось цю невдалу спробу Шопенгауера в Берлінському університеті читати свій курс як противагу до курсу Гегеля. Ми знаємо, що Шопенгауер зазнав цілковитого фіаско, і він якби ретирувався, він відступив, так би мовити, він перебрався до Франкфурта на Майні і вже там вів життя такого собі фрая кюнстля, такого вільного художника, вільного мислителя. І значною мірою він потім інспірує цілу хвилю в західній філософії, дуже потужну хвилю, я зараз не буду на цьому зупинятись, але найбільш яскравою фігурою в продовженні цієї справи, звичайно, був Фрідріх Ніцше. Ну, про Ніцше там, можливо, ми маргінально сьогодні теж згадаємо, принаймні в тому сенсі, щоб показати, як функціонує в 19 столітті оця ситуація вчитель-учень,
Безумовно, Шопенгауер є вчителем, а Ніцше таким вдячним учнем, хоча вони в житті, ну, в силу різних причин, не могли перетнутися ніколи. А, ну і нарешті ще одна, якби, четверта альтернатива – це, звичайно, екзистенційне мислення К'єркегора, яке заперечує у спадщині Гегеля ще одну річ, а саме те, що в блискучій, геніальній системі Гегеля, як в цьому був переконаний К'єркегор, не залишилося місце для людини. Цей відомий образ К'єркегора. Гегель побудував блискучий палац, але в цьому палаці не може жити жодна людина, так мовити, людина із плоті і крові. Тобто це ще одна альтернатива стосовно Гегеля, і ми бачимо, що вона теж датується 40-ми роками. Основні свої праці К'єркегор пише в 40-ві роки 19-го століття. Отже, ми повертаємося до Огюста Конта, і властиво ми тут бачимо якраз ось титульну сторінку цього давнього видання, яке насправді наробило чимало галасу, тому що це був серйозний розрив із попередньою філософією. Тобто позитивна філософія в певному сенсі – це не просто альтернатива до метафізичної філософії, до метафізики як такої, але в певному сенсі це сам проект, ну, якщо дещо загострювати, є антифілософським, таким собі науковим чи так надмірно сцієнтичним. Та? Тобто, ну, те, що ми називаємо сцієнтизм, там з акцентом на тому, що науці відводиться абсолютно привілейоване становище, привілейований статус, а філософія в свою чергу посліджується. Якраз в цьому сенсі Конт є прямим антагоністом щодо Гегеля, тому що, як ми знаємо, Гегель радше був в полоні таких дуже традиційних уявлень, згідно з якими філософія як загальне знання є чимось вищим, досконалішим, ніж знання конкретне наукове, експериментальне знання, і існує щось на кшталт, за логікою Гегеля, як королівський шлях філософії. А от Конт, по суті, все перевертає, і він навпаки показує, що не філософія є вищим типом пізнавальної діяльності, а наука є вищим типом пізнавальної діяльності, а філософія в кращому разі лише повинна виступати такою собі супутньою і допоміжною дисципліною. Ну, я в таких випадках згадую знамениту тезу середньовічного богослова Петра Даміані про те, що філософія має бути служницею богослов'я, а от в Конте, якщо перефразувати Даміані, якраз філософія має ставати служницею науки. Тобто, звичайно, ситуація змінилася. Те, що ми на початку говорили про дух часу та духовну ситуацію часу, звичайно, там епоха середньовіччя, вона наскрізь якби є такою теоцентричною, а починаючи з відродження, ми все-таки бачимо, наскільки релігія, теологічні істини починають втрачати свою вагомість і дедалі більше якби зростає престижність наукового знання. Ну і зрештою оця знаменита концепція Конта, вона багато що тут роз'яснює. Отже, наступний слайд. Ми якраз можемо побачити, що, ну, якби пропонується такий собі закон Конта, тобто він сам, Огюст Конт, називає свою концепцію в такий спосіб, чим, до речі, теж, як ви розумієте, прагне споріднювати стиль свого мислення, свої підходи саме з наукою, тому що там закон Ома, закон, перший закон Ньютона і таке інше. Це за традицією так от прийнято вважати, що в науці та певна закономірність виявлена, отже сформульовано певний закон. Це не так властиво для філософії, як властиво для науки, але тим самим Конт намагається показати, що він радше знаходиться в фарватері наукового, а не філософського мислення. Я думаю, не є великим перебільшенням дійсно говорити про те, що Конт все-таки
це антифілософський мислитель. Ну, от принаймні, ось цей закон Конта, який говорить про те, що в історії людства Конт вважає, що звичайно основним локомотивом, принаймні в новітній історії людства, є саме західний світ. То, власне, ось було декілька етапів. Там він виділяє хронологічно, він показує, там впродовж багатьох століть існував цей релігійний етап. Потім там приблизно в 15 столітті він був, по суті, витіснений, ну і на передній план вийшов філософський, метафізичний підхід, як основний підхід в сприйнятті світу, в пізнанні реальності. А от уже в 19 столітті, отже від 15 до середини приблизно, там чи майже до середини 19 століття, все ще домінує метафізичний філософський етап і такі підходи. А ось, мовляв, нарешті з'являються підстави стверджувати, що виникає ось цей науковий позитивний період в духовній історії людства. І тут не випадково написано «і або та людини», тому що Конт вважав цей закон абсолютно універсальним. Він виходив із того, що не лише людство піддається, підпадає під цю закономірність, але і сама людина. Тобто, на думку Конта, ми в дитинстві тяжіємо до релігійних уявлень, ну, кажучи, дуже спрощено, там з легкістю сприймаємо як істину те, що пропонується в такій казковій манері, такій фіктивній манері. Власне, він нерідко каже не тільки про релігійний етап, а фіктивний етап. Мовляв, далі, коли ми доросліше, ми більше схиляємося до філософії, до метафізики, а вже в більш зрілому віці, на думку Конта, будь-хто із нас, будь-яка людина індивідуально, вона стає науковцем, вона дедалі більше довіряє науці. І, звичайно, ми можемо казати, що це є такий специфічно контівський підхід, і його можна критикувати, але принаймні ось він виходив із універсальності саме його закону. Та? Тобто цей закон стосується як закономірностей розвитку суспільства, так і окремішньої людини. Так, рухаємося далі. І, властиво, ось тут ще декілька моментів стосовно Конта, таких суто хрестоматійних, може, загальникових. Мова йде про це позитивне знання, яке висуває Конт на противагу до цього метафізичного усталеного знання. Він каже, що будь-яке позитивне знання якби має ось цей аспект позитивного, є як мінімум 5 цих моментів, які варто виділити. Себто позитивне, воно є реальним на противагу до химеричного, до ілюзорного, до позірного. По-друге, воно є корисне, приносить зриму користь і не є даремним, не є таким зайвим, як це може прочитуватися в якихось звичних там філософських трактатах, де переважно йдеться, на думку Конта, про суто спекулятивні речі, такі надто умоглядні. Третє, достовірне, на противагу до сумнівного, тобто ми якби можемо перевірити цей момент верифікації. До речі, Конт не використовує ще цього поняття, він це поняття вже війде в обіг дещо пізніше, в так званому віденському гуртку, який розвивався уже в 20 столітті. Ну і, властиво, ми казали про цю спадкоємність між Контом і уже 20-ми роками, до речі, в 20-х роках дуже активно відбувається діяльність віденського гуртка, і там якраз от поняття верифікації стає одним із ключових. І там, я вже згадував на попередній лекції, і Моріс Шлік, і Рудольф Карнап, і Людвік Вітгенштайн, ключові роботи теж припадають на 20-ті роки 20-го століття. Ну і, властиво, ось віденському гурткові досить активно намагалися впроваджувати це поняття верифікації. Тому от будь-яка гіпотеза, це суто науковий підхід, зрозуміло, вона повинна перейти випробування якби перевіркою та на достовірність, і це, власне, ця верифікація. Далі дуже близьке до цього четверте розуміння, точне,
це точне знання, на відміну від приблизного, такого розпливчастого знання, і тут є чіткі теж критерії. Ну і нарешті п'ятий аспект. Ну, він такий, якби лежить найбільше на поверхні, тому що ми там кажемо про позитивне і негативне. Себто в даному випадку, звичайно, мова заходить про такі прямі протилежності, та? Коли ми кажемо, що якесь явище має різні сторони, і позитивну, і негативну, і плюси, і мінуси. Та? Ну, в мене в середній школі, правда, вчитель фізики, ну, це суто такий якийсь дуже окремішній спогад, він любив жартувати, не знаю, наскільки це доречно, але він казав, що ага, ну там, коли хтось з учнів не дуже знав відповіді на якісь питання, він там іронізував, казав, ага, ну то ти вважаєш, що є явища негативні і гативні, та? Ну, тому що не, та, зрозуміло, є запереченням. Та? Ну, зрозуміло, вже негативне і позитивне, тут, якби зрозуміло, є найбільш такі прямі протилежності в цьому сенсі вираження, в цьому відношенні. Тобто Конт дуже чітко ці п'ять аспектів він виділяє, він їх показує, і він обґрунтовує необхідність звертання саме до позитивного знання, до позитивного філософування. І, звичайно, за модель він бере передусім науку і наукові методи. Тому, звичайно, позитивна філософія чи позитивістська філософія постає як такий суто науковий чи навіть сцієнтичний проєкт. Так, рухаємося далі. Тут ще певні моменти, які вже стосуються не так Конта як засновника позитивістської філософії, а Конта як засновника, ну, напрочуд, вагомий в наші часи, та й не тільки науки, як соціологія. Ми знаємо, що це відносно, ну так, якщо говорити про її походження, відносно недавня наука, себто от, власне, Конт є батьком цієї науки, вже побутувала, власне, таке словосполучення було в ходу досить довго, соціальна фізика, а Конт, власне, наполягає на понятті соціології, тобто соціологія, і, властиво, та, до нього теж уже дехто використовував поняття соціологія, але саме Контові належить ось така активна популяризаторська діяльність, в сенсі не просто частого вживання цього поняття, ну, власне, дійсно, він засновник цієї науки. Ну, і ось тут ми бачимо різні науки, які виділяє сам Конт. Він показує, що там за рівнем загальності, там і конкретності треба рухатись от десь в такому ключі від математики до астрономії, від астрономії до фізики, ну і так далі. Але в будь-якому разі для Конта дуже важлива ідея, згідно з якою про людину і суспільство по-справжньому в науковий спосіб може говорити лише єдина наука. І тут Конт, звичайно, є надто радикальний, надто такий категоричний. Він вважає, що от, ну, він, наприклад, з надзвичайною такою скепсисом серйозним ставиться до психології. Тобто він вважає, що от соціологія – це найбільш така притомна, точна, достовірна наука про людину і суспільство, а людина не може сприйматись інакше, як в контексті саме суспільного розвитку. І, між іншим, як ви здогадуєтесь, в цьому відношенні Конт багато в чому є споріднений із Марксом. Чи там Маркс із Контом, тому що все-таки, ну, якщо строго говорити, то, напевно, саме так треба формулювати, поза як Маркс все ж таки молодший, і він якби пізніше до цих реалій звертається, ніж Конт, хоча там в чомусь є дійсно паралелізм хронологічний, коли ми кажемо про написання курсу позитивної філософії, наприклад, певних робіт Маркса, таких як «Паризькі манускрипти» чи, власне, ці економічно-філософські манускрипти, та? Тобто це така річ
соціальної вписуваності людини, та, тобто людина сприймається в такому соціальному контексті щоразу, та, тобто, ну, скоріше, в Маркса це соціально-економічний контекст, але так чи інакше, оця соціальна визначення чи соціальна детермінація в Маркса є не менш важливою, як і в Конта. Ну і властиво, от соціологія такий набуває особливий статус, набуває особливого статусу. І властиво є ще один такий суто прогностичний момент соціології, її завдання, її мета. Ось тут французькою «savoir pour prévoir», «prévoir pour prévenir», «знати, аби передбачати», «передбачати, аби запобігати». Тобто соціолог слугує для будь-якого суспільства таким вельми хорошим і дуже надійним спеціалістом, фахівцем, який показує, як може розвиватися суспільство, які є тенденції, і як ми можемо, наприклад, знову ж таки, цей негативізм, як ми можемо уникати, як ми можемо запобігати певним негативним тенденціям в розвитку суспільства, що нам слід робити. Тобто ми не просто маємо знати, отже, знову ж таки, те, що може десь поєднує Конта з Марксом, коли от ми вже оцю хрестоматійну річ цитували, отже, не просто потрібно споглядати, не просто треба пізнавати, але згідно з Марксом, але треба щось міняти, зрозуміло, в якийсь оптимальний спосіб, найбільш прийнятний для більшої кількості суспільства. Так от в Конта, власне, не просто знання, а знання, аби воно слугувало передбаченню, але не просто передбачення, але важливо, щоб ми запобігали певним небажаним речам, небажаним тенденціям, небажаним певним підсумкам, і якраз соціологія дійсно вона є певним індикатором, певним ну якраз таким чинником, який надзвичайно позитивно для суспільства роль відіграє. Рухаємося далі, і властиво ми маємо дещо сказати ще про одну напрочуд цікаву фігуру. Ну, взагалі, нам варто мати на увазі, що бувають мислителі, які живуть в самій гущавині певних чи то інтелектуальних, чи якихось культурних подій. Ну і той же ж Конт, про якого ми щойно завершили таку коротку розмову. Конт, який народився в Монпельє. Монпельє, ну, в принципі, таке не надто маленьке містечко, але далеко не центр інтелектуальної активності. Його весь час вабило до Парижу. Ну, і в Парижі все відбувалося, тобто там, скажімо, свої курси позитивної філософії. Активно Конт саме в Парижі все це відбувалося. І вже в свій пізній етап Конт, наприклад, щоправда, коли він перейшов до так званої позитивної релігії, він десь висловлював надію на те, що його вчення буде проповідуватися в Нотр-Дам-дю-Парі, в соборі Паризької Богоматері. Ну, тобто, в будь-якому разі, ось такий центр релігійного життя. Це, щоправда, як ми знаємо, було певним розходженням із Контом як автором позитивістської філософії. Цей пізній Конт дуже специфічний, дуже своєрідний. Там, очевидно, з цим ми можемо окремо до цього звертатись. Але в будь-якому разі Конт жив якби в Парижі, і справді його тягнуло саме туди. Зовсім інша справа – це Людвік Фойербах. Для Фойербаха є, ну, багато чого такого незвичного, варто навіть почати з його, ну, досить дивного прізвища. Ну, дивного, якщо ми його перекладемо, тому що Фойер – це, як ви знаєте, вогонь, а Бах – це струмок. Ну, якби вогонь і, там, не знаю, різні стихії, вода і вогонь, та, але якби це тут певним чином сходиться. Але що властиво для нас важливо, Фойербах – це людина, яка не любить гамору,
не любить суєти, не любить такого урбаністичного середовища. Він живе в провінції, він такий відлюдькуватий чоловік, там ландсхут, такі невеликі поселення, він там себе набагато ліпше почуває. І взагалі, ну, бо ми знаємо, що, приміром, Шопенгауер, ну, так би мовити, рятувався втечею з Берліна, оселився в Франкфурті на Майні. Тобто він, ну, покинув Берлін не через власну волю, по суті, та? Бо так склалися обставини. А Фойербах от свідомо уникав життя в великих містах, і, властиво, його філософія є теж такою достатньо, принаймні на той час, достатньо незвичною, такою особливою, ну, принаймні для німецького середовища інтелектуального, принаймні, якщо Фойербаха порівнювати з тим же ж Гегелем, чи якщо Фойербаха порівнювати з Фіхте, або Шелінгом, або Кантом, ну, такі найбільш вагомі представники німецької філософії, очевидно, дещо ранньої генерації. Так от Фойербах наважився кидати чи кинути виклик. Ну, він якби належить до так званих лівих гегельянців чи молодогегельянців. Там, до речі, ці поняття лінцгегельяна і юнгегельяна. Отже, ліві гегельянці і молоді, чи младогегельянці, які, чи молодогегельянці. Там ціла така низка досить помітних мислителів сформувалася, лише нагадаю, туди, скажімо, належали до цієї формації молодих чи лівих гегельянців і Бруно Бауер, і Арнольд Руге, і Макс Штірнер, можливо, найбільш яскрава постать – це саме Макс Штірнер. Ну, але, власне, в кінцевому підсумку до молодих гегельянців став належати і Карл Маркс, і з Фойербахом вони якраз от належать до цього крила послідовників Гегеля і в чомусь критиків Гегеля. Щодо правих гегельянців чи старих гегельянців, то їхні імена сучасному, ну, якби інтелектуалу чи людині, яка цікавиться філософією, по суті, нічого не говорять, такі достатньо маргінальні постаті. В будь-якому разі Фойербах дуже різко критикує Гегеля, зокрема за його ідеалізм, і, звичайно, він різко критикує християнство, і ось ми бачимо тут теж ці сакраментальні для нас роки, зокрема 41-й рік, коли у світ виходить робота Фойербаха «Das Wesen des Christentums» – «Сутність християнства». Та, ну, ми бачимо ці такі якби готичні літери, та, для 19 століття це в порядку речей, ну, там, зрозуміло, і ще раніше, але от, властиво, ну, не завжди сучасна людина з легкістю читає цей готичний шрифт, але він, ну, так достатньо ось естетично виглядає, та, і ось ми бачимо перед собою оце лейпцигське видання. Ну, Лейпциг на той час є такою однією із меккою видавничої справи. Ну, що, очевидно, зараз інакше виглядає, зараз радше центром таким в Німеччині є Франкфурт на Майні. Ну, але це вже окрема історія, ми говоримо не про історію видавничої справи в Німеччині. Нам важливо взяти до уваги те, що Фойербах в чомусь він випереджує Маркса, і, до речі, Маркс дуже захоплювався Фойербахом. Хоча в чомусь він якраз заперечував Фойербаха і віддавав належне більше Гегелю, безперечно. Але ось в тому, що стосується однієї з ключових ідей Фойербаха і в його зверненні до якби матеріалістичного надбання античності, то в цьому відношенні якраз Фойербах дуже інспірує Маркса, і вони тут дуже суголосні. Ну, по-перше, сам інтерес до певних матеріалістичних тенденцій чи там атомістичних тенденцій в античності, там постать чи то Демокріта, чи то Епікура, чи інших мислителів такого ж типу. Ми знаємо, що Маркс в підсумку напише свою дисертацію, яку буде присвячувати саме
Демокриту, Епікуру і цій, власне, атомістичній лінії в античній філософії. А от Фойербах, він звертається до дещо інших ідей філософії античності. Зокрема, він тяжіє до тих мислителів, які більше звертають увагу не так на духовне, як на матеріальне. І, зокрема, ось тут перед вами оця фраза, цитована мовою оригіналу, «Der Mensch ist, was er ist», «Людина є те, що вона їсть». І, звичайно, тут є пряме перегукування з Марксом, тому що ось ця знаменита концепція Маркса, яка базується на тому, що є певний соціально-економічний фундамент і є духовна надбудова, «Überbau», та надбудова Маркса. Звичайно, ось ці, ну і в Енгельса ці ідеї, безперечно, дуже серйозно розвивалися, себто перш ніж займатися мистецтвом, наукою, філософією, людина повинна їсти, спати, мати дах над головою, повинна одягатися, мати якісь елементарні, те, що ми зараз називаємо «basic needs», та оці базові потреби, вони мають бути задоволені, а щойно тоді людина може звертатись до якихось, так би мовити, постматеріалістичних цінностей, які її можуть інспірувати, але без цього матеріального фундаменту жодна людина обійтися не може. І на цьому робиться дуже серйозний акцент, і саме Фойербах підкреслює ці речі. Ще одне, все-таки, на чому я хотів би зосередитись, хоча це такий теж достатньо хрестоматійний і загальновідомий матеріал, але принаймні, щоб показати цей новаторський момент, він зводиться до того, що, по суті, Фойербах є таким ревним, завзятим речником антропології, але антропології, взятої не в звичному на той час розумінні як похідної від теології, а властиво антропологія як альтернатива до теології. Себто теологія відкидається на користь самої людини, тобто людина в жодному разі не сприймається як образ і подоба Бога. І властиво ось тут є оця знаменита теза Фойербаха, яка в чомусь є перегукуванням із античними скептиками, і, по суті, подібна ідея приходить в голову вже давньогрецьким мислителям, але Фойербах це так однозначно формулює, і зводиться, власне, ця теза до того, що людина створила Бога. Тобто не Бог створив людину, а цей теологічний звичний дискурс, який був вагомий і для Канта, і для Шелінга, і для Гегеля, безперечно, а людина створила Бога. Та, оця теза Фойербаха, не Бог створив людину, а людина створила Бога. І при цьому він говорить про необхідність позбутися того теологічного горизонту, який зазвичай завжди супроводжував німецьку філософію, там починаючи від Канта, закінчуючи Гегелем, чи там ще Крістіана Вольфа, там згадаємо, ще до Канта. В будь-якому випадку ось там Фойербах наголошує на таких трьох основних елементах людини. Ну от, до речі, може комусь цікаво, в німецькій мові є три такі артиклі, та один там чоловічий рід, другий жіночий виражає рід і третій середній. Тобто der, die, das, та der це чоловічий, die жіночий, das середній рід. Та от ключові три поняття, вони якраз і формуються такими трьома різними поняттями, кожне з яких має інакший рід. Тобто der Wille, тобто воля, die Vernunft, тобто розум, і das Herz, серце. І ось коли ми кажемо про das Herz, отже це вже середній рід, а отже der Wille чоловічий, die Vernunft жіночий і das Herz середній рід. Ось саме на цьому елементі Фойербах, ми взагалі досить часто можемо говорити про те, що оця засада любові, оце сердечне знання, оцей момент емпатії, він досить є важливий для Фойербаха, але при цьому він абсолютно намагається позбутися будь-якої форми трансценденції і
позбутися будь-яких слідів християнського мислення, і в цьому відношенні, звичайно, це теж звучить дуже по-новаторськи. І треба при цьому наголосити на тій обставині, що дійсно Фойербах дуже інспірує багатьох, і, зокрема, одним із таких мислителів був Маркс. І от, власне, ми зараз перейдемо до наступного слайду. І от тут, щоправда, є ось цей англійський переклад роботи Карла Маркса. Насправді дуже вагомий, хоча це достатньо молода людина, яка цю роботу пише в 1844 році, в оригіналі «Економіш філософіше манускрипте», отже, «Economic and Philosophic Manuscripts», тобто це, ну, ось така робота молодого Маркса, але насправді уже в цій роботі він висловлює якісь такі дуже новаторські ідеї, знову ж таки поняття відчуження, «entfremdung», я вже про це казав на початку лекції, тобто мова заходить про унезалежнення продукту праці робітника від самого робітника, отже, відчуження від продуктів результатів праці. Ну і, власне, ось ця додаткова вартість, оці речі пов'язані із експлуатацією пролетаріату і так далі. Отже, потім це вже якби переходить на рівень соціальної такої революційної доктрини щодо класової боротьби і таке інше. Але в кожному разі ось ці оригінальні ідеї ми знаходимо уже стосовно відчуження, передусім, ми знаходимо в економічно-філософських рукописах чи манускриптах Карла Маркса, тобто це ще достатньо молода людина, але дуже ось така самобутня оригінальна праця виходить з-під пера Маркса. До речі, я хотів би тут принагідно зазначити, що приблизно в той самий час, навіть ще трохи раніше, і Маркс із цією людиною має контакти, коли він перебуває в Парижі. Це такий, можливо, сьогодні не надто часто згадуваний французький соціаліст і один з засновників анархізму, якого звали П'єр-Жозеф Прудон. П'єр-Жозеф Прудон, його праця «Що таке власність?» вона наробила, ну, чимало шуму, здійняла чимало галасу, тому що, ну, однією з ключових ідей цієї праці, вона зводиться до того, ця ідея, що, мовляв, будь-яка власність є не що інше, як крадіжка. Власність як крадіжка, і, очевидно, усі ідеї Прудона. А, до речі, ця праця, що таке власність, вийшла у світ от в ці наші сакраментальні 40-ві роки, ну, в 1840 році, рівно в 40-му році. Ну, і, очевидно, тут є ось це і перегукування, і певним чином, очевидно, Маркс не міг не читати цю працю. І тому, коли ми кажемо про всі моменти, пов'язані із там упослідженням пролетаріату і розумінням приватної власності на засоби виробництва і сприйняття, ну, властиво, надто радикально, але тим не менше, власності як крадіжки. А все це, очевидно, якось пов'язано із діяльністю Прудона, хоча Прудон не був таким надто таким плідним автором, тим не менше, ось деякі речі залишили напрочуд серйозний слід. Ну і, звісно, кажучи про Маркса, ми не можемо не відзначити, що долучення його до середовища так званих младогегельянців чи молодих гегельянців, про що вже йшлося, все це мало місце завдяки тому, що Маркс переїхав із Бонна, де він попервах вивчав, власне, юриспруденцію, він приїхав до Берліна, де він далі мав намір продовжувати вивчати юридичні науки. При цьому він це робив, як ви знаєте, без особливого ентузіазму, чим викликав його батька велике розчарування, і Гайнріх Маркс,
цей адвокат, людина, до речі, з буржуазного середовища, і ми знаємо, що Маркс якраз в результаті став різким критиком буржуазії, буржуазних цінностей, ось тут і в цьому відношенні, не тільки те, що він не обрав той шлях, який заповідав йому батько, але те, що Маркс виявився таким собі «enfant terrible», «Дю буржуазі», «Жахливим дитям буржуазі», як потім це матиме місце у випадку з Жан-Полем Сартром в 20 столітті, який теж виходив з буржуазного середовища і в результаті став різким критиком буржуазного суспільства. Так от, Маркс справді є людиною, яка саме будучи в Берліні, це, власне, була начебто воля батька саме, аби він переїхав з Бонна до Берліна. Ну, за однією з версій, власне, батько хотів, аби його син не надто часто зустрічався з Женною фон Вестфален. Генріх Маркс вважав, що це такий нерівний шлюб, що якби баронеса і все ж таки це дуже різні родини, якби Марксові потрібно десь поїхати далеко. Ну і властиво він перебрався до Берліна, а в Берліні якраз він там познайомився з багатьма такими радикальними мислителями того часу, і з Бруно Бауером, і з тим же ж Максом Штірнером, ну і, звичайно, з Арнольдом Руге, і з деякими іншими. Ну і в будь-якому разі він долучився до Гегеля. Тобто, коли його провідує батько Генріх Маркс в Берліні, та і коли він чує від сина, що той захоплений Гегелем, ну, очевидно, через участь в так званому докторському клубі, де, от, власне, ці младогегеліанці зустрічались, ну, то старий Маркс розуміє, що його син іде зовсім іншим шляхом. Якщо, от, власне, його цікавить філософія, то, напевно, юриспруденція залишатиметься десь на маргінесі. Ну, в кожному разі, от, переїзд до Берліна виявився в якомусь сенсі дуже продуктивним для Маркса, як для в подальшому оригінального мислителя. Ну і, напевно, рухаємося далі і звернімо увагу на ще одну фігуру, яка теж, ну, все-таки по часу це все-таки людина старша, якщо порівнювати із Марксом, ну, по суті, Шопенгауер в якому сенсі навіть годиться десь до покоління батьків, але праця, яку він видає уже на схилі свого життя, і яка забезпечила йому, себто Шопенгауеру, забезпечила відомість, це робота, яка має латинську таку чи квазі-латинську назву «Parerga und Paralipomena», і одна з частин цієї роботи називається «Афоризми житейської мудрості», «Афоризма zu Lebensweisheit». Отже, це робота, щоправда, це вже не 40-ві роки, як ви бачите, це 51-й рік, ну, але це зовсім недалеко. Ну і саме цій роботі судилося стати теж таким певним проривом. І ми мусимо сказати про те, що Шопенгауер дійсно спромігся на таку дещо запізнілу відомість і навіть славу, і він торував зовсім інакший шлях, який ще відрізнявся від того, що здійснювали попередньо згадувані і обговорювані нами мислителі на кшталт Конта, Фойербаха чи Маркса. Тобто це, власне, так звана філософія життя, поняття філософія життя є поняттям німецької романтики, німецького романтизму. Активно це поняття вживав такий яскравий представник німецьких романтиків, як Фрідріх Шлегель, Lebensphilosophie, але зазвичай вважають, що ось таким фундатором, засновником, основоположником філософії життя, чи дехто вважає просто предтечею, чи, як мені цікавить, Фольойфа, попередником філософії життя був саме Артур Шопенгауер. І треба сказати, що прямих учнів, таких більш-менш відомих і значущих, він не мав, але через деякий час, власне, його ідеї
були серйозно взяті на озброєння, і Едуард фон Гартман, ну і властиво Фрідріх Ніцше. Ну, очевидно, Ніцше, там в першу чергу Ніцше, хто, бо Гартман радше це споріднений Шопенгауром мислитель, але вважати, що це послідовник, було б дещо ризиковано і дещо надмірно. Передусім, звичайно, Ніцше, який розвинув ідею Шопенгаура. Але ось, власне, цей шлях оригінальний, який виходив із того, що західна філософія переоцінює вагомість розуму і недооцінює чинника волі. Тут якраз Шопенгауер є оригінальним, і він властиво, ну, ще в своїй ранній роботі, хоча це фундаментальна праця, на яку він покладав такі надії, зрозуміло, це його чотиритомна робота «Світ як воля і уявлення». Адже, отже, це теж дуже симптоматично підкреслити, ця робота, хоча вона досі вважається опус магнум, таким великим і найвизначнішим філософським твором Шопенгауера, але для сучасників ця робота виявилася абсолютно байдужою, і повз неї пройшли, власне, інтелектуали тієї доби німецькі, ну і, очевидно, європейські, тому що ця робота зовсім не перекладалась в той час. А несподіваним чином на резонанс спромоглася його відносно пізня праця, якій він, можливо, не надавав такого значення, це, властиво, афоризми житейської мудрості. І ми можемо сказати, що тут якраз виникає ось ця достатньо така вдала спроба сумістити філософію і літературу. Значення метафори, звичайно, сам стиль Шопенгауера – це те, що дуже споріднює філософію саме із літературою. І ми можемо сказати, що Шопенгауер водночас, тут теж його багато в чому новаторство проявляється, він чи не перший із помітних, зокрема, німецьких мислителів, хто звернув увагу на східну філософію. Тому що ви пригадуєте, я сьогодні зазначав на початку, що такі мислителі, як Огюст Конт, ну і не тільки Конт, очевидно, Маркс від цього далеко не відходив, чи Фойербах, вони все-таки вважали, що найголовніше в духовному плані робиться саме в Європі. Ну, очевидно, і в плані науки це зрозуміло. Шопенгауер дивився на речі інакше, так само, як він інакше дивився на речі і в плані поступального розвитку людства. Він вважав, що ми рухаємося не до кращого, а до гіршого. Тобто він висував не концепцію оптимізму, яка була, звичайно, більш поширеною, і він опонував, як відомо, своєму далекому попереднику Лейбніцу, себто його цій концепції оптимізму. Тобто Лейбніц, як відомо, стверджував, що ми живемо в найкращому із можливих світів. Він говорив про теодіцею, отже, виправдання Бога. Натомість Шопенгауер стверджував, що ми живемо в найгіршому із можливих світів, і він говорив не про оптимізм, а про його протилежність, про песимізм. Він казав, що в кращому разі історія людства являє собою такий зигзагоподібний розвиток чи таку траєкторію дуже різну, де піднесення змінювалися падіннями, занепадами. Але в цілому він похмуро дивився на майбутнє людства, чим входив в очевидну суперечність із переважною більшістю західних філософів. Це, до речі, дуже добре помітно на багатьох прикладах, зокрема Бертран Рассел, який в історії західної філософії торкається цього питання і теж наголошує на тому, що переважно західні філософи виходили зазвичай, власне, з оптимістичних позицій стосовно прогресу, стосовно розвитку людства. Шопенгауер тут щоразу він справді був мислителем проти течії.
мислителем проти течії, Гегенденштром, як самі німці кажуть, і це помітно у всьому, в тому числі в тому стилі, який він сповідує. Можливо, він і в плані ну просто такої нищівної, руйнівної, такої ну абсолютної критики своїх попередників, тобто те, що він висловлює стосовно чи то Шелінга, чи то Фіхта, чи особливо Гегеля. Ну, ми бачимо, що тут справді дуже мало є таких раціональних аргументів, тут є багато емоцій, багато жовчності, багато неприязні. Але в будь-якому разі він ось задає якусь таку нову лінію в розвитку філософії. Отже, знову ж таки, ми кажемо про світову волю, ми кажемо про якусь там індивідуацію світової волі, ми кажемо про певне бажання чинити опір світовій волі через відповідно естетичну контемпляцію чи естетичне споглядання, відповідно етичне співчуття чи співстраждання і нарешті через релігійну аскезу, але переважно при цьому він каже не про аскезу в християнському ключі, а передусім в буддистському плані. Та і в цьому сенсі, ще раз підкреслюю, він постає ну таким дуже незвичним мислителем. І в цьому відношенні, звісно, Шопенгауер є справді маргіналом. Маргіналом, але його справу продовжує через декілька десятиліть Фрідріх Ніцше. І властиво ось наступний слайд. Я хотів би, щоб ми звернули на нього увагу. Отже, це якраз от до нашої теми «Учителі і учні». Ми обговорювали минулого разу, наскільки це може бути пряма спадкоємність, як у випадку з Арістотелем і Платоном, чи Гайдеггером і Гусарлем. Та пудель Атман, це правильно, і це якраз назва пуделя свідчила про ось цю дивовижну прихильність Шопенгауера до Сходу. Отже, ви бачите цю цитату, я належу до тих читачів Шопенгауера, які, прочитавши його першу сторінку, з певністю знають, що прочитають усі сторінки та прислухатимуться до кожного слова, яке він колись сказав. Ну і так далі, тобто ви бачите перед собою ці слова. Але останнє речення особливо цінне, філософ важить для мене рівно настільки, наскільки він може бути прикладом. Кінець цитати. І взагалі для Ніцше є дуже важливою ось ця ідея про те, що не так важливою є ця ситуація промислених істин, як ситуація пережитих істин. Важливо, що істина має бути прожита, і якби людина має йти на самопожертву, вона повинна своє життя робити певним втіленням тих ідей, які вона сповідує. Тобто в цьому відношенні йдеться про абсолютну єдність життя і творчості, мислення і екзистенції. Тобто в цьому відношенні, звичайно, Ніцше якби намагається сходитися із Шопенгауером, його вихователем, та, в цьому сенсі навіть він не каже про Лєга, а він каже про Еція, не про вчителя, а про вихователя. Та? Це не своєчасні роздуми та праця Фрідріха Ніцше, де один із розділів має ось таку назву Шопенгауер як вихователь. Але коли ми кажемо про єдність життя і творчості, то перед нами постає ще одна фігура, і це наступний слайд. Ми звертаємося і не можемо не звернутися ще до одного мислителя, який теж я вже так надто часто акцентую на цьому увагу, але дійсно мусимо визнати, що от 40-ві роки були проривом і були дивовижно плідними, продуктивними. Отже, на початку 40-х з'являються ключові праці ще одного мислителя постідеалістичного філософського дискурсу. Це данський мислитель Сьорен Кєркегор. Взагалі його дебют припадає на 1843 рік. А це рік, коли у світ послідовно виходить чотири тексти. Це або-або, це повторення, це страх і тремтіння, і це напучувальні промови.
напучувальні промови, аж 4 тексти в один рік. Але особливо для філософії особливого значення набуває ще одна праця, яка ось тут перед нами, «On begrabet Angst», це 1844 рік, отже, паралельно із Марксом, і я не можу, мені важко відмовитися від спокуси провести паралель між К'єркегором і Марксом. В тому сенсі, що дійсно в 44-му році з'являється друком важливий твір Маркса, який ми вже називали «Економічно-філософські манускрипти», де ось це поняття відчуження активно долучається, воно обговорюється. І от в 44-му році паралельно, щоправда, там Париж, а тут Копенгаген, виходить у світ робота поняття страху. Якщо ми кажемо, що поняття відчуження є одним з ключових в лексиконі Маркса, то поняття «Angst», власне, як метафізичного страху або жаху, є ключовим в вокабулярі Сьорена К'єркегора. І, власне, в цій роботі він активно протиставляє «Angst» до «Frykt», тобто «Angst» як метафізичний страх, до «Frykt» як до емпіричного страху перед конкретною небезпекою. Це розрізнення має місце. Ну і що ще я не можу не сказати, звісно, це може сприйматись як така другорядна обставина, але раз ми кажемо, що якісь такі дуже вагомі речі в той самий рік в Маркса і в К'єркегора виходять у світ, то теж, очевидно, мусимо згадати, що Маркс і К'єркегор народились в один день. Це 5 травня, щоправда, в різні роки, К'єркегор в 13-му, Маркс у 18-му, тобто їх відділяло 5 років, та 5 років різниці, але той самий день, 5 травня. Тобто тут якісь такі дивовижні паралелі відбувалися, та? Тобто зрозуміло, що Маркс свою працю писав, будучи там на 5 років молодшим за К'єркегора, але, очевидно, це якраз ось цей період дивовижної плідності, та коли властиво десь ми констатуємо, що ось десь ближче до 30 років там з'являються якісь дуже самобутні, свіжі, оригінальні ідеї того чи іншого автора, і ось тут якби це підтверджують К'єркегор і Маркс. Так от, поняття страху – це дійсно дуже вагома праця. Я б тільки сказав принагідно, що є ще одна така робота, яку теж десь найбільш часто обговорюють філософи. Це ще пізніша, правда, його робота, яка називається «Хвороба до смерті» або «Смертельна хвороба». Але це теж 40-ві роки, і це вже наприкінці 40-х років, і треба розуміти, що в випадку з К'єркегором, дійсно, це достатньо невеликий період часу. Тобто від 1843-го, по суті, до 55-го, до року його смерті, він дуже активно пише, активно, власне, виходять з-під його пера дуже там численні і філософські роботи його, щоденникові записи, його нотатки, і за ті 12 років він пише всю свою, весь корпус праць з'являється за якихось там 12 років. Таке дивовижне, продуктивне, таке сп'яніння творчістю, якщо ми можемо так висловитись. Ну і, власне, спробуємо наступний слайд подивитись, і ми побачимо, що, от, власне, тут перед нами найбільш оригінальне, що ми можемо виділити в творчості К'єркегора, це теж такий своєрідний, не те, що закон, тому що в Конта теж якби три стадії, і він це називає законом Конта, тут теж ми кажемо про певні стадії, але в якомусь сенсі вони протилежні до класифікації Огюста Конта, тому що ми знаємо, що в Конта оця релігійна стадія в розвитку людства чи окремої людини, це таке незріле існування людини, коли вона ще в такому дитячому невіданні, вона тяжіє до релігії,
Кіркегора все сточиться до навпаки. Він вважає, що релігійна віра – це те найвище, на що спроможна людина. І от його властива концепція, стадіальна концепція, її часто називають, вона виходить із того, що будь-яка людина починає як така чуттєва істота, яка прагне наситити власну чуттєвість, і в цьому сенсі вона є естетиком, естетікос, та це первинне значення слова, це чуттєво сприймане. Відповідно, далі людина розчаровується в чуттєвому, і вона виходить на етичну стадію. Ну, зараз немає часу про це говорити докладніше. І це, по суті, раціональна фаза в розвитку людини. І, нарешті, найвищою такою стадією, найвищим етапом в розвитку людського існування, на думку К'єркегора, є саме оцей релігійний етап і релігійний рівень. Причому сам К'єркегор, як ви знаєте, він уникає того, аби себе називати приналежним до цієї стадії. Тобто він каже, що він не може здійснити стрибок віри, він каже про, власне, радикальний стрибок від етичної до релігійної стадії, хоча при цьому він себе наважує це назвати, і це якраз для нас дуже важливо, релігійним письменником. Та він себе називає релігійним письменником, це його самоідентифікація. Причому, колеги, зверніть увагу, що в цьому ми можемо бачити певне розходження із філософією як такою. Тому що якщо людина називає себе релігійним письменником, то це свідчить про те, що щонайменше ця людина має на увазі літературу і має на увазі релігію. Тобто, в тому сенсі він дистанціюється від філософії. Чому він це робить? Знову ж таки, через те, що панівною на той час залишається філософія Гегеля. І, по суті, ну, принаймні в Данії, це такий, ну, за інерцією Гегель продовжує залишатись володарем дум, таким найбільш, якби, престижним, якщо можна так висловитись, мислителем. І, звичайно, коли заходить мова про філософію, то в першу чергу думають про філософію Гегеля. А К'єркегорові, оскільки його проект був антигегелівським, він якраз намагався цуратися, відмежовуватись від цього слова, і тому він себе філософом не називав. Ну і, власне, рухаємося далі, і це, очевидно, вже буде десь останній наш слайд. Мова заходить про, ну, якби тут ми дещо повертаємося до матеріалу попередньої лекції, коли ми детальніше розглядали постать Сократа і наголошували на тому, що в Сократа було чимало учнів в дуже різні епохи, і ми згадували нашого Григорія Сковороду. І ми згадували, там, скажімо, Габріеля Марселя, французького філософа ХХ століття. Але ми при цьому теж наголошували на постаті К'єркегора. І, властиво, ми тут бачимо, наскільки оце учнівство, оскільки К'єркегор, ну, подібно до Маркса, він не мав таких попередників безпосередніх, як, скажімо, Фойербах в сенсі матеріалізму чи Гегель в сенсі діалектичного методу, він поривав, як, тобто матеріалізм Фойербаха був неприйнятним для релігійного К'єркегора, так само його не влаштовувала діалектика Гегеля, яка була спекулятивною діалектикою, а будь-яка форма спекулятивізму, спекулятивності К'єркегором відкидалася. Ну і взагалі прийнято вважати, це, щоправда, така термінологія дещо ризикована і сумнівна, спірна. Ну от дехто каже, що К'єркегора радше можна, коли ми зіставляємо із середньовічними схоластами, то ми б могли його десь приписати до традиції номіналістів і відкидати цей, власне, реалізм, цю надмірну загальниковість, надмірну абстрактність. Ну, в будь-якому разі, дійсно, К'єркегор відкидав оцю спадщину Гегеля, при тому, що дехто каже, що от згадана нами оця стадія, концепція трьох стадій людського існування, вона в якому сенсі є
ну, продовженням гегелівської доктрини цієї тріади, діалектичної тріади, отже, теза, антитеза, синтеза, тобто естетична стадія теза, етична стадія є антитезою до естетичної стадії, і нарешті релігійна стадія в певному сенсі може сприйматися і прочитуватись як синтеза стосовно двох попередніх стадій. Тим не менше, ось це дуже рішучий критик Гегеля, і він, як ми вже казали раніше, не так критикує Гегеля за те, що, ну, скажімо, не влаштовувало Конта, себто така абсолютна зневага до науки, там ще надмірний такий момент теоретизування надто загального. Це, звичайно, не критика матеріалістична з боку Фойербаха чи Маркса, а це, як я вже сказав, критика стосовно упослідження і маргіналізації проблематики людського існування. Отже, ну, ми пригадуємо, Гегель тяжів до того, аби сприймати людину, яка десь, по суті, розчиняється в історичному процесі, від якої мало що залежить. Гегель не звертає серйозної уваги на такі, ну, якби, антропологічні матерії в цілому, і цей індивідуальний вимір людини, на цю унікальну ситуацію людини в історії, в суспільстві і так далі. І, звичайно, ось Сократ – це якраз ось той автор, той мислитель, з яким там Кіркегора розділяє більше 2000 років, але він знаходить у Сократові такого мислителя, який дуже йому споріднений, дуже йому близький. І, зокрема, мова йде про цю екзистенційну маєвтику, мова йде про непряме повідомлення. Ми знаємо, що Сократ завжди намагався наголошувати на тому, що він безпосередньо не може виголосити якоїсь істини, бо він знає, що він нічого не знає, але в процесі певної розмови до цієї істини ми можемо, певної бесіди до цієї істини ми можемо наблизитись. Так само К'єркегор, він розпорошує свої позиції по різних через різні псевдоніми, через різних авторів, через різні тексти, і в результаті він показує оцю поліфонію в пошуку істини, і це в чомусь нам нагадує спадок, звичайно, Сократа і сам Кіркегор, як ми вже зазначали, і це в літературі теж досить часто підкреслюється, отже, він нерідко ідентифікується як данський Сократ, і тому ми, кажучи про учнівство і вчительство, все-таки мусимо визнати, що от є ось така ситуація, все-таки звертання до дуже віддаленого мислителя, який виявився справді суголосним з його власними пріоритетами, з його власними підходами. Отже, це важливо бачити. Але ще один момент, який все-таки, ну, буквально ще 2-3 хвилини, я мушу ще раз підкреслити. Коли ми розглядали ось цих мислителів, цих вчителів, та ми говорили переважно про 40-ві роки 19 століття, і при цьому ми весь час повинні мати на увазі, що ці ідеї, які в 19 столітті більшою чи меншою мірою були відомими, ну, там ідеї Маркса були більше відомими, наприклад, а ідеї К'єркегора значно менше, але в подальшому, в кінці уже, ну, там, точніше, в 20-х, власне, роках, да, в 20-х роках 20-го століття, ми бачимо певний такий не просто інтелектуальний вибух у філософії і дуже новаторські підходи у філософії, але ми бачимо нерідко саме апелювання до тих ідей, які виникають ось в досліджуваних нами сьогодні, аналізованих нами сьогодні 40-х роках 19-го століття. І, ну, от з кінця, так, К'єркегор, який
ось дійсно мало був почутий в 19 столітті, він якби відроджується, та він відроджується в 20 столітті і, зокрема, в 20-х роках. Та, і це вже певна прелюдія до нашої заключної третьої лекції. Тобто ми знаходимо в 20-х роках 20-го століття як мінімум три постаті. І, власне, в 20-х роках пишуться тексти, які, стануть визначальними для екзистенційної філософії. Це тексти Карла Ясперса, це текст Габріеля Марселя, і, звичайно, це текст, найвизначніший текст Мартіна Гайдегера. Та, отже, Марсель, Ясперс, Гайдегер. Це 20-ті роки. І вони так чи інакше апелюють до Кіркегора. Якщо ми будемо далі, як мінімум ще два приклади візьмемо, це ось матеріалістичний момент і, зокрема, марксистський, та там Фойербах і особливо Маркс, то ми теж скажемо про те, що дуже плідні спроби інтерпретувати Маркса теж з'являються приблизно у 20-ті роки 20-го століття. До речі, Франкфуртська школа теж вона починає засновуватися у 20-ті роки 20-го століття, хоча це тільки початки. Але, звісно, Дьордж Лукач і деякі інші, якби неомарксисти, умовно кажучи, вони з'являються саме теж в цю епоху, та 20-ті роки 20-го століття. Ну і, властиво, особливо варто пам'ятати ситуацію з Огюстом Контом, тому що ви знаєте, там, в принципі, прийнято вважати, що є там перший позитивізм, і це, власне, Конт, і це там Спенсер, і це Джон Стюарт Мілл, і там на французькому ґрунті чимало послідовників Конта, це перший позитивізм, це ще там 19 століття, там, очевидно, майже до кінця 19 століття. Потім прийнято казати другий позитивізм, або емпіріокритицизм, або психологічна форма позитивізму, але ми мусимо визнати, що все-таки при всій повазі до Маха і Авенаріуса і деяких інших представників цього другого позитивізму, він все-таки відіграв не настільки важливу роль у філософії. Значно більшу роль у філософії і, зокрема, в позитивістському дискурсі відіграв так званий неопозитивізм, третя форма позитивізму, яка найбільш активно розвивалась у ті таки 20-ті роки 20-го століття. І тут якби ми виділяємо інших трьох мислителів, які сьогодні вже згадувались, і які теж свої ключові роботи пишуть, по суті, у 20-ті роки. Це Людвіг Вітгенштайн, логіко-філософський трактат, це Рудольф Карнап, логічна будова світу, і це Моріц Шлік, зокрема, його робота «Поворот філософії». Та? Тобто це 20-ті роки. І так чи інакше вони апелюють до тих ідей, вони відроджують ті ідеї, які висловлював у 40-ві роки, чи навіть з кінця 30-х, вже 19-го століття Огюст Конт. Тому, властиво, ось сьогодні ми спробували подивитися на 40-ві роки 19-го століття і на тих видатних мислителів того часу, які рухалися з одного боку в антигегелівському ключі, в парадигмі якби альтернативній стосовно Гегеля, хоча на різний манер, в різний спосіб, але для нас в нашому контексті ще важливіша річ, яка пов'язана із тим, що це не просто посткласичний і постідеалістичний дискурс, а це той дискурс, який буде відновлений, який буде відсвіжений, реактивований уже в 20-му столітті, і це матиме дуже результативне продовження і результативний розвиток у саме 20-ті роки 20-го століття. І, звичайно, ми досі кажемо про те, що чи не найбільш такими потужними філософами 20-го, зокрема, століття, можливо, найбільш впливовими, досі, ретроспективно оглядаючись, можуть бути названі Вітгенштайн і Гайдегер. Вітгенштайн і Гайдегер пишуть свої ключові роботи у 20-ті роки. І Вітгенштайн взорується
значною мірою на Конта, а Гайдегер значною мірою на К'єркегора. Да? Тому що дійсно там ось такі є очевидні перегуки. Ну, зараз я про це вже говорити не буду. Ну, ось бачимо перед собою такі зближення, такі реактивації. І як для історико-філософської аналізи це, звичайно, дуже вагомі речі, і ми на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Спасибі за ваше терпіння.